Мертві душі на сучасний лад. У кінці 2016 року 120 власників землі у Криничанському районі дізналися кричущий факт. Підписи на їхніх договорах оренди підробили. А потім, без згоди власників, маєтки передали у суборенду іншому підприємству. Все це через одного державного реєстратора і без відома селян. Більше того, на 8 нових договорах оренди стоять підписи осіб, які на час підписання вже померли. Майже 6 місяців журналісти 9 каналу слідкували за перебігом справ. Хронологія подій у сюжеті Аліни Елефтерової. Засновник фермерського господарства «Подоляночка» Павло Сегаль-Лестеров викохує свою землю майже 20 років. Всі умови оренди кожного року виконуються належним чином. Плата за користування паями надходить вчасно. У мирі і злагоді селяни та природа жили до кінця 2016 року. Тоді одна із родичок померлого пайщика спробувала вступити в спадщину. Тут і дізналися від нотаріуса, що її на той час уже покійний батько начебто уклав новий договір оренди із фірмою, про яку раніше ніхто із селян не чув. У мене папа умер 22 февраля 2016 року, а 28 августа 2016 року на нього було оформлено фіктивний документ, договір об оренді землі. Виходить, що він став з гроба, підписав їм документи і опять лег обратно. Селяни почали розбиратися і виявили дивну річ. ТОВ «Агроплюс» без згоди і відома власників паїв заключили із ними договори оренди. Згодом їхню землю передали у суборенду. Начебто новим орендарем назвалося ТОВ «Подоляночка» з крапкою в кінці. Тоді як пайщики весь час працювали із фермерським господарством з тією самою назвою – «Подоляночка» та без крапки. Рейдерським захватом забрали наші землі. І ми добиваємося правди. Свою правду. Ми хочемо свою землю забрати назад. Плутанину також вніс і неочікуваний позов до суду ТОВ «Подоляночки» з крапкою. За словами представників, їхньому начебто законному праву оренди землі перешкоджає якраз ТОВ «Агроплюс», в назві якого також в кінці стоїть крапка. Цікавим є те, що в обох ТОВ один і той же власник. Селяни дізналися про судове рандеву двох незнайомих фірм, які претендують на їхню землю, та почали ходити на судові засідання. Це було в лютому 2017-го. Вот эта перестрелка, это неясность вопросов, но это напоминает спектакль. На кожному судовому засіданні селяни прохали надати оригінали документів із ТОВ «Агроплюс». Особливо їх цікавили ті, що підписані померлими. Однак до сьогоднішнього дня оригіналів договорів оренди пайщиків із ТОВ «Агроплюс» із крапкою ніхто не бачив. Однією із загадок цієї історії є фігура державного реєстратора. Згідно із чинним законодавством, він мав упевнитись, що спірних питань по земельним ділянкам не виникне. Щоб зареєструвати на себе якісь имущественні права, там, на недвіжиме имущество, на земельний участок, він подає документи, підтверджуючи право собственності. Реєстратор перевіряє ці документи, по крайней мере, должен перевіряти оригінали. Удостоверяется в том, что в реестре нет обременения твоего имущества, то есть оно находится не под арестом, не под залогом, его возможно отчуждать, либо сдавать в аренду, и вносит в государственный реестр сведения о новом владельце. Ситуацію розділили на різні предмети спору. Її намагаються вирішити у трьох судах – господарському, районному та адміністративному. Перший виніс рішення на користь фермерського господарства. Суддя визнав за ним право орендного користування спірними земельними ділянками. Подібна гоголівська схема в сучасній Україні зустрічається не вперше. Пайщики Кіровоградщини також зіткнулися з тими, хто воскресає померлих заради підписів у договорах. Бездіяльність суддів на місцях ошуканих людей не вдоволь. Тож вони поїхали до столиці вимагати втручання Міністерства юстиції. Юрист Сергій Кірєєв каже, подібне захоплення землі можливо через проріхи у законодавстві. Якщо раніше реєструвалися права на недвіжиме имущество путем подачі документів в бумажному виді, то зараз це робиться путем предоставлення оригіналу нотаріусу, допустим, який сканірує, або ж забуває сканірувати, якщо він недобросовісний, і проводить реєстрацію. Провести по ксерокопіям або по скан-копіям експертизу почерковедческую невозможно. Следовательно, невозможно установити виновність лиц, совершивших ці подлоги документів. И упираемся в ситуацию, когда собственник вроде бы как имеет документ, но при этом не может доказать свои права. Селяни Дніпропетровщини також поїхали до Мін'юсту. Свого домоглися. Їхнє прохання нарешті розглянули. Мін'юст удовлетворил эту жалобу и отменил незаконные действия госреєстратора. А также госреєстратору был аннулирован доступ к государственному реестру речевых прав.
собственники землі можуть спокійно на даному етапі розпоряджатися своєю землею. Та вдома чекав неприємний сюрприз. ТОВ «Агроплюс» подало адміністративний позов і наразі намагається через суд скасувати наказ Міністерства юстиції України. Літо рухається до зеніту, а кінця краю судовим тяжбам немає. Ще в грудні близько 60 селян подали позови до Кременчуцького районного суду, аби договори оренди та суборенди землі, які вони не підписували, визнали недійсними. Та минуло півроку, а розглядати справи по суті досі не почали. Хоча за нормами Цивільного процесуального кодексу термін розгляду справ – 2 місяці. Суд ухвалив розгляд даної цивільної справи відкласти. Власники землі налаштовані рішуче. Віддавати свою годувальницю не планують. Їхнє завзяття не гасить навіть повільне просування справ у судах Дніпропетровщини. Люди сподіваються на перемогу справедливості. 9 канал залишається стежити за ситуацією. Аліна Єлєвтєрова, Юлія Трофімова, Кирило Бережний, Андрій Райський, Тарас Іванов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.